Це пані Надія. Її син Василь зник безвісти близько 2 місяців тому. Родина втратила зв'язок з військовослужбовцем, коли той проходив службу на Донецькому напрямку. Родина зверталася у всі можливі інстанції, аби отримати хоча б якусь інформацію про чоловіка. Проте результатів це не дало. Я була в воєнкоматі 5-го, 6-го, 7-го. 7-го мені дають звістку, де він точно проходить службу. Дали мені, там пройшов місяць. 20-го по 22-го був у Івано-Франківську. 23-го казав, що він під Житомиром, під Харковом. 23-го о 20:00 останній дзвонок. 26-го приходить на військомат сповіщення про зниклого сина мого. 28-го мені Яна Сергіївна вручає в руки. І по сьогодні 2 місяці я ся борю за свого сина, але я нічого не знаю. Родина Василя понад усе прагне знайти сина та брата. Найголовніше – не втрачають віри у те, що він живий. Де ми вже не ходили? Ужгород, Мукачево, писали заяви, багато, але нема нічого. Звати його Вася. Права нога в нього була поламана. Мав штир. Має на правому боці родимку і родиме п'ятно на животі. Нещодавно сім'я захисника дізналася про раду ветеранів, тому з останніх надій прийшла по допомогу саме до військовослужбовців. Случайно, з Кропицького ОТГ, що є така спілка ветеранів. І я ся за то сьогодні обратила, щоб мені помогли знайти мого сина. Рада ветеранів – громадська організація, що функціонує у місті з липня 2023 року. Її члени – військовослужбовці різних формувань ЗСУ, головне завдання якої – підтримати та надати допомогу побратимам, родинам загиблих чи зниклих безвісти захисників України. В основному проблеми, по-перше, ветерани, які вже звільнилися, вони приходять з тим, щоб знати, які їм належать пільги від держави, які у них є права, на що вони можуть розраховувати. Сім'ї військовослужбовців, як ви бачили, зараз була сім'я, звернулася, що пропав безвісти син і брат їхній, і треба допомогти в розшуку, і теж які в них є права. Хоча організація ще досить молода, проте вже діляться першими результатами роботи. Ми, наприклад, обговорили з деякими нашими юристами, зустрілися адвокатами, які погодилися представляти від нашої організації. Якщо ми направляємо людей до них, вони готові представляти інтереси їх по пошуку або захисту їхніх прав. Ми зробили якраз для того, щоб займатися цим і після війни, то що, зрозуміло, зараз одні проблеми, після війни будуть інші, зовсім інші проблеми. Розповідають, що воїни потребують не лише фізичної, але й насамперед психологічної підтримки. Тому Рада ветеранів починає співпрацю з американськими психологами, аби надавати відповідну емоційну підтримку військовим. Людина, яка побула навіть там годину під обстрілами або безпосередньо у бойових діях, там, вона дуже міняється. І, по-перше, міняється її самопсихологічний стан. Дуже. І якраз потребує відновлення не так реабілітація, вірніше, не фізична, а реабілітація духовна, скажімо так. І, у нас є таке бажання, вірніше, щоб зробити відновлення реабілітаційне психологічного стану якраз за принципом тим, що роблять американських військових. І зараз шукаємо контакти з представниками з Америки. До Ради ветеранів Закарпатської області можуть вступити захисники України, що проходять службу у різних формуваннях ЗСУ. Захисники, що вже звільнилися з служби, та ті, хто має бажання бути корисним та надавати всебічну підтримку тим, хто зі зброєю у руках виборює незалежність та нашу з вами свободу.